вітам. Вітам вас дуже сердечно. Називаюся Анна Зінковська. Довгоочікуваний курс нарешті розпочинаємо. Діще є перша наша лекція зв'язку нашого цього курсу. Поляризація то є якби споткання так двох істотних речей. Безпосередньо фарба, колір в фарбі, яку ми мішаємо і накладаємо на воси, плюс колір восів, на яку ми там мішанки накладаємо. Чи маємо якби дві витичних. Колір фарби, а друге – колір восів, чи підстава, так? Колір підстави. В іншому язикі можна повідати підкладу, роз'яснюю цього. Люб його необічності. Бо часами підкладу роз'яснюю цього по великоротніх роз'яснюваннях юж попросту не існує. Чи колір фарби плюс колір підкладу – ефект кольоризації. Які чинники в угулі творжуть нам ефект кольоризації? Перше – колір тієї підстави, чи підклад. Якщо ми роз'яснюємо воси, потім тонуємо, мусимо лічити підклад, з якого стартуємо, з якого починаємо роз'яснювання. Далі підклад, до якого донжимо. Добір кольорів веду гвязду Оствальда. І є ще дуже істотна річ – продукт, який ми працюємо. Родзі фарби. Чотири чинники, які, направді, дуже істотні сьогодні, щоб можна було осягнути поправний ефект кольоризації. Перше питання – чи то є у вас правда, чи не конечні? Що ви мислите в угулі? На ілі пожому потрафі роз'яснити 12% оксидант. Як нас учать? Нас учать, що 12% оксидант потрафі роз'яснити воси на 4 пожому. 9% оксидант на ілі под'яснює. На ілі під'ясня 6% оксидант, на ілі під'ясня 3% оксидант. Маме, відповідь 3. На 3 пожоми під'ясня 9% оксидант. То є інформація, з якої в угулі починається наука фрезерства, якщо ході о кольоризації. В кожних подручниках у тим є написане. Мені венцей, коли працюємо з 6% оксидантом, мусі під'яснити на 2 пожоми. І якщо працюємо з 3% оксидантом, оксидант під'яснює на 1 пожом. То не є до кінця правда. І от діще в своїй голові утривали ті інформації, що не оксидант роз'яснює. Оксидант не роз'яснює восів. Тільки засада фарби. Особи, які довго працюють в заводі, бендом з нами вальчить. Бендом вальчить, бендом нам мовить, що це не є до кінця правда, що притеж нас завжди було чоно іначе. Зобачите, що поволі-поволі ми ваш мозк єднак пшикшталчимо і утрваліємо в ваших головах відзи, що оксидант в углі не роз'яснює восу. Роз'яснює тільки ілощ засади в фарбі. Ілощ. Ми на нашому курсі доткнемо фарб перманентних, чи оксидаційних, перманентних, полуперманентних, тонуйонцих. Трохи доткнемо темату дайрект-пігментів, дайрект-пігменти і роз'яснячі. Трошечки доткнемо роз'яснячів. І діще погадаємо на тему фарб оксидаційних, перманентних. Фарба оксидаційна, то є фарба, яка зачина діяти тільки якщо її вимішати з оксидантом. Чи мусить бути два складники, щоб повстала реакція хімічна. Виніка з співпраці агентів засадових, які уміщені в фарбах, і з агентами квасовими, які вміщені в оксиданті. З чого складається тубка фарби? Чи кіди мами дочинення з фарбом? І зазвичай то є люб крем, люб евентуальний жель. Якщо нам мовим, що фарба є на підставі олею, а йом треба мішати з оксидантом, то там за багато олеїв нема. То є попросту фарба, яка створена в постаті желю. Крем люб жель, то є якби підстава, як монка, так? До якої ми потім будемо додавати різні супліменти, щоб зробило ще часто. Пігменти в фарбі, то сам таке наночонстечки, мали дробні, призрочисті грошинки, які абсолютно не подобні до фарби, до пігментів, до кольорів, допоки не діяли на них оксидант. В чесні 30-20 років тому в фарбах ми могли обсервувати тільки і виключно один агент засадовий, то був амоніак. В дійсніших часах знову почали додавати до фарб амоніак, тільки вже в іншій ілощі. Опроч обніження ілощі, є ще сам буфери, які тримають цей амоніак, не випускаємо його одразу. Амоніак – то є газ, який має досить дуже частечка, трафить нам в нос, в очі, і ми можемо мати
реакцію алергічну через те, що просто вдихнули ми фарби з амоніаки. Він вивальня тлен швидше. Він вникає вос швидше. Фарбує воси швидше. Повстали фарби, які завірають моноетанолямін. Замінник амоніаку. Але мовить о тим, що він є лагодний, люб, більш делікатний, ніж амоніак, невольно мовить. То не є до кінця так. Скороцьоно МЕА. Моноетанолямін. Він є вольніший. Через те, що є вольніший, мені агресивний. Він діла дуже. Але мовить, що він діла лагодній, не можна. Хотіла б звернути вашу увагу на той складник, на той моноетанолямін. Через те, що нам позорніше видає, що він є лагодний, ми не завжди докладні вміємо ним працювати. Чи фарба безамоніакальна, яка завіра тільки вонішній моноетанолямін, то є плин, теклий плин, який угольні діла трохи вольній. Якщо амоніак випаровуючий одразу, моноетанолямін зостає в фарбі, зостає на скужі голови, зостає на восах, в хвані ще дуже так поволі, але так скутечні, і в скури голови, і в восі. І якщо ми недокладні умиємо восі по кольоризації, клієнтки до нас вертають по 2-3 днях і мовим, що змінився їм кольор. Справа в тим, що реакція кольористична, хімічна, бенді тривала ще понад 48 годин. Клієнтка виходить од нас з ладним, пінкним, ходним кольором, а вратися за якийсь час з рекламацією, по ній ваш ма під'ясньований одрост. Невідомо сконт. Зміна кольористична може ще відбути, чи кольор може ще утленять ще, якщо ми не затримаємо реакцію хімічну, в сенсі, якщо ми не поправні, люб недокладні умиємо восі клієнтки по кольоризації. Тобто, направді, дуже істотний момент. Тобто, дуже подстемпний продукт. Оксидом в дійсніших часах, то не тільки вода утленена. В дійсніших оксидантах, опроч того найголовнішого складника, без якого не повстане реакція хімічна, то додаємо ще дуже теж дуже поважних і дуже істотних компонентів, складників. Чи там теж мусить бути стабілізатор. Стабілізатор для води утлінений, чи для оксиданту, допомагає тримати той оксидант в постаті теж такого дуже жаткого крему. Допомагає затримати воду утлінену в постаті H2O2, чи стабілізатори. Далі теж можуть бути буфори. Буфори, які теж бендом тримають реакцію хімічну під контролем. Коли все бенді відбувалося по колії. І тут і увага. Тубка має тільки 100 мл. Якісь складників, наприклад, буфорів, попросту не дало ще вміщити до тубки з фарбом. І їм додаємо до оксиданту. А це бенді, якщо ми розчинчимо оксидант воду. А це бенді, якщо ми візьмемо якийсь танший. Забракне якогось складнику з оксиданту, який мусить бути для поправної реакції хімічної. І втеди не бенді кольору. Як вам бенді, але не так, як ми хочемо. Якщо додамо оксидант з іншої марки, реакція хімічна в тракті кольоризації може бути просто непрогнозована, непредвидивальна. Є ще одна дуже істотна річ. До оксидантів часто додаємо квас фосфоровий. Тен квас додаємо потім. Тен квас фосфоровий обніжує потім pH в мішанці і дозволяє тонувати фарбом перманентно. Але увага! Якщо тен оксидант додати до любинний якийсь оксидант, який бенді завірав квас фосфоровий, до порошків роз'яснюючих, в яких є один там складник, у котрим теж кидеш там повім трохи пужній. Якби з восами все бенді в пожонку, але витважащий газ, який дуже жлі впливає на наше здоров'я. Для подобних щородків роз'яснення, люб то крем, люб прошик, мусить бути відповідний оксидант. Жовті пігменти найдрубніші, їх найвінці в очі. Вони знайдуть ще, по-перше, дуже глибоко в очі. По-друге, ще заповняємо собом пустки поміж червоними небіскими пігментами. Власне, коли мішаємо ще з небіскими, повстає той олівковий натуральний кольор волосів, такий зеленкавий такий, люб такий холодний бронзовий. Якщо мішаємо ще з червоними пігментами в волосах, ми втеді відімо помаранчеве, якісь там пігменти теж. Червоні пігменти найгрубше знайдуємо ще трохи ближче поверхні волосів. І це якби латве до усунення, поніваж їх якби така дужа поверхня швидко є атакована через активний тлен і
агенты засадовы і може бути дуже швидко попросту утлінена і усунента з волосів. Небескі пігменти, те, які нам дають наш натуральний ходний кольор волосів, знайдуємо ще дуже близько поверхні волосся і дуже дробне і нестабільне. Як тільки на волос зачине діяти люб фарба, люб горонце повітря від сушарки, люб простувниця, люб сонце, люб шампун якийсь там агресивний. Небескі пігменти дуже швидко з волосів утікають. 1,5% оксиданту разом з малозасадовим фарбом діяла безпосередньо на пожимі усик волосових. 3% оксидант, він вже діяла на терені тих аля небесських пігментів, він вже глембі входить в структуру волосся і потрафити небескі пігменти зліквідовувати. І кольор зробить дуже тривалий. Зазвичай фарби тонуюються, люб перманентне, мішаємо з 3% оксидантом. Люб фарби перманентне, які мають низькі пожив м'ясності. О тим теж будемо розмовляти з вами трохи пужні. 4,5% то є ще глембі, 6% оксидант в ході є ще глембі, чили він вже фактично діяла на терені червоних і частково-жовтих пігментів. 9% оксидант є ще, далі можливість вникнути, але разом з фарбом перманентним. І 12% оксидант, який зазвичай ми додаємо до фарб суперозв'язняючих, вже потрафить нам вникнути і утленити пігменти в волосі вправі наскрозь. Поніваж, що то все діяло якби з двох, навіть не з двох сторон, а в углі по цілій поверхні волосся. Зараз вже можемо мені вінці вияснити, як діяло оксидант і які евентуальні, в залежності від ситуації, ми можемо цей оксидант застосовувати. Обмінні полімеризація і утлінення, вони якби зачинаємо ще в мені вінці в тим самим часі. Чили єдночесні і утлінення пігментів, і полімеризація, тільки вже конець полімеризації, коли кольор дойжева, коли вже скончив ще той активний тлен і засада вже теж є якби випрацювана, мені вінці 10 хвилин. Ну і зараз побачите, якщо ми для кожного родзаю волосів і для кожного родзаю фарби, ми мусимо вилічити свій відповідний час. Чили якщо ми маємо, наприклад, дочинення з нормальними волосами, фарбуємо ті волосся фарбом перманентним з 6% оксидантом, ми потребуємо 10 хвилин плюс 15 хвилин плюс 15 хвилин. Або виходить 40. Коли ми їмо волосся, зазвичай оповідь 60. Чили ми процес доживання кольору і стабілізації попросту уміями. Ми йдемо з клієнтком мити волосся і той кольор потім, якби, ну, ладний є, але швидко ще спокою, поніваж вузка волосова не зустала до кінця домкнента.